Ця кавомашина вміє запам'ятовувати 15 програм приготування напоїв. Все, що вам потрібно зробити – засипати зерна улюбленого сорту кави у відсік для кавових зерен, який має ємність 260 грам, та обрати одну з трьох ступенів помелу. При цьому скеровуйтесь принципом – чим більше крупний помел, тим м'якшим буде смак кави. Дрібний помел робить аромат насиченішим. Контейнер для води в цієї моделі має об'єм 2,3 літра, що дає змогу заливати воду не надто часто. Щодо керування приладом, воно доволі інтуїтивне. Сенсорні клавіші і LED-дисплей мають чіткі написи та піктограми, які допоможуть вам швидко розібратися у основних функціях приладу, навіть не заглядаючи в інструкцію. Але ми, звичайно, радимо інструкцію все ж таки читати. До речі, окрім інструкції та самої кавомашини, до комплекту постачання входить металева ємність для молока, фільтр для води та таблетки для чищення варильного механізму. Кавомашина має два сопла, які дозволяють готувати каву одразу на двох осіб з допомогою функції Double. Сопла регулюються за висотою, в залежності від висоти чашки, щоб уникнути зайвих бризк та передчасного охолодження напою. Водяний насос приладу досить потужний, має робочий тиск 15 бар. Автоматичний капучинатор стане в нагоді тим, хто любить різноманіття в кавових напоях та дає змогу готувати напої з молоком. До речі, окрім кави, цей пристрій вміє готувати також чай, тому якщо хтось полюбляє цей напій, варто просто обрати потрібний тип напою у налаштуваннях – чорний або зелений, а машина сама підбере оптимальну температуру води для відповідного сорту. З додаткових функцій Krups Evidence має підігрів чашок, автовимкнення та автоматичне очищення. Отже, цей пристрій зможе замінити вам баристу і дасть змогу куштувати смачні напої вдома або в невеликому офісі, при цьому витрачаючи на їх приготування мінімум зусиль.